Вітаю на Новому Християнському, в ефірі програма «Кулінарний фронт». На нашій кухні ми готуємо страви, які легко та швидко приготувати в польових умовах. Сьогодні це буде тушкована картопля з грибами. Для цього нам знадобиться картопля, цибуля, морква, сушені гриби, в мене, до речі, білі, спеції та олія. Гості нашої програми – люди з активною громадянською позицією, які живуть за словами, які колись промовила видатна українка Ліна Костенко. Так, держава – це я, а не те, що вони із нею зробили. І якби кожен усвідомив, що держава – це він, то досі у нас була б вже достойна держава. І сьогодні мій гість в студії – поліцейський Безпальчук Сергій. Вітаю вас! Вітаю! Дякую, вас, що ви до нас прийшли. Дякую вам, що запросили. Скажіть, у вас є улюблена страва? Не знаю, у мене дуже багато улюблених страв. Наприклад? Я не, як то кажуть, ну, наприклад, думаю, найтака, що швидко, і страва, яку дуже люблю, це жарена картопля. Наверное, всі чоловіки люблять жарену картоплю. То, по-перше, тому що я її люблю готувати. Насправді, ви я люблю... готуєте вдома більше, чи у нас, ну, може, не рівно, але намагаємось ми ці, скажімо так, ці обов'язки не покладати на когось конкретно, а готувати, коли є бажання, коли є потреба і, ну, коли є можливість. От. Я люблю готувати. І, наприклад, улюблена страва моєї доньки, яку я готую, це суші. Я люблю готувати суші. Цікаво. Повертаючись до нашої основної теми, хотіла вас запитати. Ви пам'ятаєте свій ранок 24 лютого? Як він для вас почався? Це, напевно, запам'ятаю я на все життя. Буду про це розповідати, дай Бог, моїм онукам. Так, дійсно, це... я вам так скажу, що, напевно, у мене 24 лютого почалося 22 лютого. Угу. Бо 22 лютого, коли нас викликали вже на службу, додому я вже не повернувся. Я з 22 числа, ми, виходить, вже готувалися, були, скажімо так, такі... ну, команди не було, виключно щось там робити, копатися там і так далі. Але, скажімо так, була ймовірність того, що почнеться. Тому додому нас не розпускали. Виключно вдома знаходились ті люди, які були в відпустці, там, або вихідні у них планові були і так далі. От, тому в мене почалось 22-го, і 24-го вранці я прокинувся від вибуху, який стався на заводі Антонова. Він поруч з нашим офісом. І таким чином почалась війна. Тоді я зателефонував своїй дружині відразу, сказав, все, шукай десь сховище, бомбосховище, бери дитину і чекайте туди. Ви їх відправили? Так. В християнському світі є багато упереджень щодо роботи в силових структурах. Чому ви обрали цю професію? Ну, це довга історія, але спробую це зробити коротенько. Насправді, в певний час ми разом з нашими братами та сестрами в нашій церкві багато років тому, можливо, це років 15 тому, ми такий склали список якихось, скажімо, російсько-ущербних професій нашої країни. Чому вважали ущербних? Тому що... якось... поганою репутацією, так? Да, так, так, так. Тоді поліція була, міліція тоді була міліція, і вона була з дуже поганою репутацією. Якось міліція сприймалася, по-перше, навіть дітей лякали міліцією. Да, досі ще є люди, які це роблять. Я, як коли це чую, намагаюся це все зупинити раз і назавжди. От. Але було то, що було. І один із, одна з
професій в цьому списку була саме міліція. Ми почали молитися, щоб міліція була неущербною, щоб вони були таким популярною професією, щоб люди хотіли бути тоді міліціонерами, і щоб міліція вона була, виконувала свої обов'язки, які на них поклала держава, і в першу чергу як захист громадян нашої країни. Таким чином, як то це був перший крок, і після Революції Гідності я для себе в серці зрозумів, що це таке покликання, що якщо я хочу якихось змін в країні, то мені потрібно самому приймати в цьому участь, причому максимально активну участь. І коли почалась вже антитерористична операція тоді на сході країни, я максимально, ну я людина з військової професії, максимально хотів прийняти в цьому участь, але трапилось так, що тоді був набір в патрульну поліцію, в нову, нова поліція тоді називалася. І я спробував і опинився в числі перших, які стали поліцейськими в нашій країні. Ну, мені здається, що спочатку, ну, можливо, вже навіть не спочатку, 100% я можу сказати, що по моїм спостереженням ставлення до поліції і до воєнних дуже змінилося саме з повномасштабним вторгненням. Тому що було дуже прискіпливо ставлення до... Ви на собі це відчуваєте? Так, звісно. По-перше, навіть наш керівник деколи жартує з приводу таких псевдоактивістів, які завжди починали розмову з поліцейським фразою «причина остановки». Да? Ну, це було смішно, але деіноді це доводило, реально доводило до ручки, тому що деіноді люди, я сам особисто, був свідком того, коли люди відверто порушували закон, але через те, що не хотіли відповідати, вони там знаходили якийсь привід для того, щоб звинуватити поліцейським в тому, що він порушив правило. Ну, як мінімум. Тому, звісно, да, зараз що військові, що Служба безпеки України і всі силові структури, які сьогодні, в тому числі і поліція, вони максимально виконують обов'язки по захисту нашої держави. Люди це бачать і, звісно, є вже певна вже зміна ставлення, зміна навіть цього, я скажу так, поваги. Да, відбувається більш поважне ставлення, немає вже там такого ну, хамського відношення, навіть коли звичайний поліцейський звичайно зупиняє людину на вулиці, то всі відносяться з повагою, тому що розуміють, зараз іде війна, а людина в формі, значить, вона несе якусь відповідальність і несе її, скажімо так, не... як правильно сказати, не втекла, да? Людина не сховалася, не втекла, не злякалася, але виконує і робить далі для того, щоб в нашій країні прийшла перемога. А війна якось вплинула на кримінальну ситуацію в Україні? Якщо взяти цей момент, знаєте, міністр внутрішніх справ взагалі звітував навіть, що кількість кримінальних правопорушень на сьогоднішній, ну, під час повномасштабного вторгнення зменшилось. І зменшилось там суттєво, зменшилось. Але от на сьогоднішній день вже є такі аналіз і думки про те, що все ж таки кількість правопорушень, злочинів, воно може збільшитись. Через, знов таки, інфляції, через безробіття, через знецінення гривні і так далі. Тут багато економічних проблем, які напряму або якось вплинуть на громадян, і вони будуть, на жаль, будуть чиняти якісь правопорушення. А в чому полягає різниця роботи поліцейського в мирний час і в воєнний? Ну, знаєте, якщо ми беремо звичайного патрульного, той, який патрулює місто Київ, то, я думаю, майже нічого не змінилося. Є тільки більше ризиків, я би так сказав. Тому що велика кількість зброї сьогодні на руках, причому це не просто травматичної зброї, це вогнепальна, це автоматична зброя, в тому числі боєприпаси різні і так далі. Ми сьогодні бачимо
різні випадки, коли і є випадки необережного поводження з боєприпасами, де страждають люди. Слава Богу, ми сьогодні навіть всі, багато хто таких скептиків в правоохоронних органах, хто казали, що ні, ніякому разі не треба громадянам дозволяти там свободне володіння зброєю, да, мати зброю. Але сьогодні вони всі стверджують, що все ж таки наявність, велика наявність зброї, але ми сьогодні не бачимо навіть не то, що масово, навіть якихось великих випадків, коли люди застосовують зброю, в якихось побутових моментах. Да? Це на те, що сьогодні, до війни казали фахівці, що будуть багато там і перестрілок. Суспільство не готове. Да, суспільство не готове і так далі, але ми бачимо, що наше суспільство готове. Готові до того, щоб себе захищати, в першу чергу. Тому ці всі мнення, які були до цього, вони, не виправдалися. А з якими викликами ви, як християнин, стикаєтесь в своїй роботі, в поліції? Ну, якщо взяти виклики, яким я стикався до того, як почалась війна, то скажу, що є таке поняття, як профдеформація. І поліцейський, як, напевно, багато з інших професій, які ми знаємо, вони підпадають, вони мають вплив цієї профдеформації на психологію, на психіку свою власну. І я думаю, як християнин, яка перший у мене був виклик, це застосування сили, застосування спецзасобів, правомірне застосування спецзасобів, тому що дуже багато було моментів, коли людина, вона тебе наче як провокує на це застосування, і оці всі моральні принципи, які я мав як християнин, що можна перемагати зло добром, любов'ю, посмішкою, взагалі не працювало. Ні, взагалі. Як невдобно вийшло. Ви знаєте, коли я одного разу спілкувався з колегою своїм, то я вам скажу відверто, я дуже певний час його переконував, що не все так, як він зараз. Тобто його риторика була в тому, що всі люди, вони, не хочеться казати слово, яке він сказав, але це, нехороше слово, всі люди погані. Да, якщо будемо казати так. Всі люди погані. І коли я йому кажу, як же, а твоя мама, там, а родичі, це, каже, то таке, то одиниці, а в більшості всі люди погані. І коли ми почали з ним спілкуватися і розмірковуватися на з цього приводу, то ми зрозуміли, він кожен день, свій робочий день, він в більшості стикається з злочинцями, да. Тобто з покидьками. Це його оточення. Да. Це його оточення. І в нього, звісно, виникає вже така думка, що всі люди, вони погані. Що всі люди хочуть його підставити, всі люди хочуть йому зробити зло, всі люди хочуть його вивести на якісь його емоції. Да? І оцей конфлікт, який в нього внутрішній конфлікт, він починає працювати іззовні, тому навіть він приїжджає, може приїхати на виклик, не розібравши ситуацію, зразу може зробити висновок, що ой, та тут щось все погано. Тут треба всіх сажати, тут треба всім одягати кайданки, тут треба всім задувати газом, і забирати з собою до в'язниці. То оце, напевно, це з тим, з чим я стикався. Я дуже пам'ятаю перші роки, коли я патрулював. У мене були випадки і виклики, я би так сказав, на які я приїжджав, після яких я їхав до пастора і сповідався. Бо був гнів, була злість, були емоції, які я не хотів, щоб вони залишалися в мені. Десь так. А вас підтримує ваша церква? Так, абсолютно. Мене підтримує наша церква, мене підтримує мій пастор, мене підтримують брати, сестри. В буквальному смислі. Я вам скажу, коли
я проходив ще відбір. Це був такий серйоз, якщо пам'ятаєте, ці роки, там 8 років назад, що було там, 7 років назад, що було там 8 людей на одне місце. От, і коли я проходив це все, я пам'ятаю, ми з пастором, з моїм їхали, їздили в Слов'янськ, він його якраз тоді звільнили від окупантів, і ми допомагали там з гуманітарною допомогою і так далі. І вийшло так, що я декілька днів спілкувався з християнами з такою більш такою консервативним християнським поглядом, то я в їх очах відчув непорозуміння. І чув навіть якісь навіть місця з Біблії про там носіння зброї, про там застосування і так далі. Але мій пастир, він тоді із не тільки за мене вступився серед цих братів, але й мене підтримував в тому, що ну, а хто тоді, як не ми? То, знаєте, у мене навіть оцей під час війни таке склалося, у мене поділилися християни на такі дві категорії. Це християни, які вірять в Бога, да, і які, скажімо так, живуть в Україні і далі намагають, ну, бажають жити в Україні, вільній і свободній державі, і на тих, які я називаю християнських пасифістів, от, які просто переклали свою відповідальність на військових, і я більше навіть скажу, які навіть просто не захотіли взяти гріх на себе, а дозволили його взяти іншим людям. Це так зручно заховатися і потім сказати, да, що вони травмовані, а ми пушисті. Ми білі пушисті. На жаль, так. Да. Розкажіть, будь ласка, чи існує у вас якась взаємодія з капеланами, з волонтерами? Угу. Як це все проходить? Ну, я думаю, як будь-яка зараз силова структура не може жити без волонтерів, а капелани якраз в нашому зараз взаємодії – це і є волонтери. Угу. В більшості мірі своїй, тому що, скажімо так, ми як підрозділ, який несе службу в Київській області, на жаль, не всім, ну, держава нас не забезпечила всім необхідним. Більше того, я вам скажу, що є певний нюанс, да, от, коли була окупація Київської області, і деякі з наших співробітників, вони приймали участь в звільненні. І перше, з чим вони стикнулися, що форма, яку нам видали, в якій є зараз, да, вона там не синя. А в умовах військових бойових дій вона повинна бути камуфляж, який буде більше застосований, ну, до місцевості. А якщо ми кажемо про їх видно, якщо ми кажемо про посадки, про так далі, це повинно бути щось як мінімум, да, піксель, мультикам і так далі. А ми чорні. І воно чаще всього просто... Мрія для снайпера. Ми, да, мішень для снайпера, да. І так як у нашому відділі забезпечення діяльності не передбачена камуфлірована форма, а виконувати обов'язки потрібно, то форму цю ми і все, що нам було необхідно, ми отримували, слава Богу, від капеланів, які нам допомогли і формою, і засобами індивідуального захисту, там, броніки, шоломи і так далі. І я неймовірно вдячний за це, бо, ну, скажу, я вам більше навіть скажу, коли я від капеланів це все отримував, я беру там велику коробку, там привожу до себе в управління, хлопці, о, клас, все, там, починаємо там комусь розподіляти, кому по розмірам і так далі. І вони такі, а де, ну, там, Сергій, де ти це? Я кажу, це капелани. Це хто такі капелани? О, зараз я вам розкажу, хто такі капелани. О, це церква, да? А що за церква? Зараз я вам розкажу, що за церква. І так далі. І це, знаєте, це як ще й додатковий спосіб навіть євангелізації, я би так сказав. Це правда. Да, да, тому що церква не осторонь, ми з вами. Вот. Да, це правда. Це те, що я хотів би, напевно, сьогодні наголосити для всіх церков, не тільки в Україні, а по всьому світу, що якраз, знаєте, як в 2014 році ми чули цю фразу «поліція з народом». Угу. Да? Сьогодні я хочу сказати цю фразу церкві. Церква повинна бути з народом України.
да. В буквальному смислі цього слова. Не закриватися в своїх будівлях і просто молитися, хоча я не вілюю силу молитви ні в якому разі. Але, да, як казав апостол, що віра без діл, вона мертва. Тому якраз, от я вважаю, що капелани, вони якраз і ті ділателі, да, ті люди з руками, які роблять Божу справу. І слава Богу, що в нас є взаємодія з ними, і ми можемо, скажімо так, вони можуть робити свою роботу. Я, як посередник, можу робити свою роботу, бо віруючий. Ну, от десь так. Да, я з вами погоджуюсь на 100%. Розкажіть про вашу родину. Як ваша дружина реагувала на це все? Це ж важко, насправді, сидіти десь з дитиною, чекати, як там, дивитись це все по телебаченню. Ви знаєте, моя дружина відразу не була дуже в захваті від того, що я стану поліцейським, якщо ми повернемось до 15-го року. Але, напевно, вона, ну, знаєте, я завжди був людиною, який шукав своє покликання. І я маю своє откровення, що людина не може мати, хоча це може бути, але це не завжди так, що ти маєш одне покликання на все життя. Ти можеш його, воно може змінюватися, наприклад, від потреби. Да? Так як, наприклад, да, людина водій, ну там, не знаю, або не знаю, людина музикант, да? Але зараз треба вивозити там дітей кудись там, я не знаю, евакуйовувати їх. То добре, якщо ще й музикант вміє керувати автомобілем, правильно? От. І ми не кажемо, ні, моє покликання музикант, я буду тільки от грати на інструменті або співати, і все. До першого прильоту. Да. Треба ж все ж таки теж бути, це я ну, банально кажу такий приклад, але все ж таки, ви знаєте, як по моєму такому, знаєте, зростанню в церкві як служителя, я вам скажу, що я спробував себе, напевно, у всіх служіннях, які тільки є в церкві, в тому числі і музикальному. Да. Так? Да, і да. Що ви робили? Я грав на гітарі і, да, і співав. Круто. Да, так, слава Богу, що ну, у нас церква, у нас взагалі церква така музикальна, і тому для нас музикальне служіння, для нашого пастиря, для нас досі має дуже серйозний такий вагомий такий якийсь місце в служінні церкви. Тому у нас, напевно, вся церква така музикальна. Так я до того ж веду, що оцей різностороння, яке я маю, воно мені допомагає, і там, в тому числі і в служінні, не тільки там в повсякденному житті. Коли я прийняв рішення піти в поліцію, я до цього був менеджером з оптової торгівлі, да, і непогано в мене це все вийшло, але, знаєте, завжди я розумів, що моє покликання – це комунікація, взагалі комунікація з людьми. Це було завжди у мене на таке. Я від цього кайфував. Я навіть освіту другу, яку я отримав, це педагогічна освіта, тому що да, мені це не тільки доставляє задоволення, але я розумію, що педагогіка і взагалі виховання, воно просто необхідне в нашій країні. Виховання молоді, виховання дітей, правильне виховання. А якщо ти його ще виховуєш в якихось християнських традиціях, то це ще більше дає якогось плюсу для нашої країни, для того, щоб ми жили в, ну, в сильній, в розвинутій, класній державі. Я зрозуміла. А скажіть, будь ласка, були у вас якісь важкі моменти, ну, можливо, під час окупації Київської області, де ви особливо бачили якийсь Божий захист, його руку? Постійно це бачу. Ми, коли була окупація Київської області, ми активно займалися евакуацією людей з Ірпеня, з Бучі, Гостомеля. І наш блокпост стояв на виїзді з Романівки. І да, біля мосту. І я вам скажу, все те, що я бачив там, воно, звісно,
За той місяць перекрило, напевно, все, що я бачив за всі роки служби поліції, а я бачив там немало. І дійсно це було дуже важко. Важко було дивитися на людей, які були абсолютно повністю зруйновані і ззовні, і внутрі. Вони не знали, куди. Я задавав питання, там, бо були маршрути певні, там автобус їхав на ЖД вокзал, маршрутка якась їхала в бік Івано-Франківська, там Львова. І коли я запитував, куди ви їдете, куди ви направляєтесь, які плани, то більшість людей мені казали, ми не знаємо, ми не знаємо. Типа, а що робити далі? Більшість навіть так, коли ти їх зустрічаєш, да, допомагаєш, вони кажуть, а що нам тепер робити далі? І оце, напевно, це теж один із викликів, який я для себе тоді зрозумів. Мені не було що відповісти їм. Да, я пропонував людям медичну допомогу, я пропонував їм харчування, там, пропонував їм одяг, пропонував їм там, можливо, ту ж саму молитву або якісь словесну підтримку. Але більше я нічим їм не міг допомогти, а бажання було дуже велике. Кожному з них було дуже багато. Особливо, коли це старі люди або з дітьми люди, дуже важко. Коли діти ставлять питання, мама, завтра знову війна? Да, це дійсно є такі. А ще це коли робиться під обстрілами. Да. Коли вони стоять під мостом і навіть не можуть туди вилізти, бо йде обстріл серйозний. Ну, десь таке. Це дуже, скажімо так, не хотілося б таке пережити знову. Я вас розумію. А ви стикалися з посттравматичним розстройством? Як ви себе рятуєте від травм після того, що ти бачиш, що ти відчуваєш? Воно дуже важко приїхати, повернутися, а тут все по-іншому. Я скажу так, що в першу чергу мені, звісно, допомагає в цьому мої брати, да, з якими я можу спілкуватися, з якими я можу поділитися, з ким я можу просто поговорити або помовчати. Це багато коштує. І це, напевно, те, що мене завжди витягує хоча б десь із самого низу, як мінімум. А так, взагалі, це саме перше. Звісно, сім'я. Сім'я – це те, що дійсно… На жаль, зараз моя сім'я за кордоном, тому я не можу з ними, але коли ми телефонуємося, ми там годинами спілкуємося, десь там все, можу там щось поділитися. Хоча я не розповідаю, звісно, всього, що там, що все, що в мене є, бо їм і не потрібно це. Все, що болить. Да, все, що болить. Але я вважаю так, що якщо у людини, головне людині не бути одною. Якщо є хоча б хтось, з ким можна поспілкуватися, хоча б по телефону. Не треба цього втрачати, цього контакту, ні в якому разі. Це допоможе хоча б десь не втратити якийсь сенс життя. Бо дійсно на цьому якраз духовний світ на цьому якраз і працює. На тому, щоб ти втратив сенс життя, щоб у тебе було. Це, напевно, найгірше, коли тобі боляче, а тобі нема з ким ще й поділитися. Десь так. Що для вас являє собою патріотизм? Ой, ви знаєте, я можу сказати точно, що не являється патріотизмом, коли люди, патріотизм, напевно, це моє, моє бачення, коли ти корисний суспільству, в якому ти живеш. От реально, буквально, коли можуть тобою скористатися. Це не звучить дуже там якось боляче, коли тобою скористалися. Ні, я маю на увазі, коли тобою можуть користатися для певних якихось. Ти потрібний для певних якихось цілей. І я скажу, патріотизм в моєму баченні, це якраз бути потрібним от сьогодні, зараз для в контексті країни. В контексті країни, в якій ти живеш, України. І якщо ти сьогодні потрібен як капелан,
ти робиш цю роботу. Як волонтер, ти робиш цю роботу. Як військовий, ти йдеш, звісно, там, ну, щонайменше воєнкомат. Да? Я в 14-му році, я ж кажу, що у мене оці всі події, я думаю, ну, а як це так? А мене не викликають. Думаю, все, піду в воєнкомат. Пішов в воєнкомат. А хто ви за спеціальністю? Ну, я взагалі був замкомандира взводу по ремонту автомобільної техніки. Це корисно. Да, тим більше, що ми займалися і також і як правильно це слово, розконсервації техніки. Угу. Це теж дуже корисно було. І тоді, в 14-му році, я не зрозумів, чому мене не забрали в армію, бо я прийшов, от, кажу, от, я все пройшов медогляд, мені дали якусь бумажку, кажуть, ну, нас на випадок там загальної мобілізації треба прибути там протягом якогось часу. Я такий думаю, і знаєте, я знов таки думаю, що ж опять не то. Але я розумію, що це шлях. Якби я тоді пішов в армію, я б не потрапив би в поліцію. Угу. І я б сьогодні не мав ту можливість допомагати людям, яку я маю сьогодні. Моя посада на сьогоднішній день дозволяє мені. Бо я така посада, як у мене, наприклад, в Сполучених Штатах, вона називається community officer. Тобто, да, тобто це людина, яка займається, активно займається такою філософією, як взаємодія поліції з громадою на засадах партнерства. І це корисно нашому суспільству не тільки для того, щоб підняти авторитет, да, або повагу до поліції, а й для того, щоб в нашій країні було безпечніше, да, на вулицях наших було безпечно. От. От тому я розумію, що це якраз така те, що я люблю, те, чим я займаюся. Воно мені дуже подобається, і я вдячний Богу, що цей процес, да, він, цей шлях був таким, який він був, і я міг здобути якийсь досвід для себе, для своєї родини, для своєї церкви, для людей, які мене оточують. Про що ви зараз мрієте? Да, питання. Знаєте, перше, це важливо перше, мріяти, приход... якщо да, людина перше, не мріє, що мені вона приходить помирає. На думку, я хотів би, звісно, ну, це так, якщо взяти такі якісь, така мрія, така ось зараз, напевно, то я хотів би просто на декілька днів разом з своєю дружиною поїхати десь на якесь екзотичне місце і поспати. Виспатись, це гарно. Да, да. А так, звісно, моя мрія – це... ну, бути частиною класної народу, Божого народу, вільного народу, незалежного народу. Моя мрія – перемога, звісно, перемога на користь України, на користь нашої держави. Ну, скажімо так, це таке щось високе, але те, про що я молюсь. А яким ви бачите майбутнє України? Які виклики нам з собою принесе перемога? На цьому ж не завершиться все? Як ви думаєте? Так, звісно. Я думаю, що буде ще багато серйозних випадків, коли люди будуть проклинати цю війну, бо вона не тільки принесла, а ще й принесе після перемоги з собою багато різного болю і страждань. Напевно, що саме перше, напевно, що люди будуть менш терплячими, я так думаю. Люди будуть більше будуть проявляти свою агресію, бо це буде те, що буде їх переповнювати. Хоча перемога і буде, але ж цей накал, рівень агресії, він ж нікуди не дінеться. Я думаю, що з сім'ями треба буде теж працювати, бо кількість розлучень збільшиться, я майже впевнений. Бо люди звикли жити окремо. Чоловіки зараз живуть окремо десь на війні, жінки живуть окремо. Хтось там тут, хтось за кордоном. І люди звикнуть жити окремо. Вони, я б скажу так, вони відвикнуть один від одного. І потім, коли вони повернуться, буде складно знову починати ці з нуля. Бо прийдеться починати з нуля.
Бо як я недавно почув цю думку, і вона мені дуже, скажімо так, зачепила, що ми постійно змінюємося. Люди змінюються постійно, кожен день. Але коли ти живеш з людиною 24 години на добу, і ви змінюєтесь, ви разом змінюєтесь, ви змінюєтесь, підлаштовуючись один під одного. А коли ви прожили вже півроку окремо, то ви вже змінилися. Ну і ще за час війни ти ж багато всього проживаєш, набагато більше емоцій, набагато більше переживань. 100%. І ці зміни, вони якраз вплинуть на тому, що буде важко вже сприймати цю людину так, як ти сприймав її раніше. То це, я думаю, що буде самим таким першим викликом, що стосовно нашої сім'ї, інституту сім'ї, але над яким потрібно буде працювати і дуже багато працювати. В тому числі і церкві. Да. Бо я не думаю, що в церкві люди будуть, скажімо, захищені від цього впливу. Да. От і все. Тому я завжди, я хочу сказати, звернутися до глядачів зараз. Не втрачайте можливість спілкуватися кожен день зі своїми рідними, близькими, зі своїми чоловіками, дружинами, дітьми, особливо з дітьми, бо діти теж вони звикають зростати без вас. А це дуже неправильно. Не покладайте, не знімайте собі відповідальність. Якщо ви навіть знаходитесь тисячі кілометрів від своєї родини, від своїх дітей, не знімайте з себе відповідальність. Завжди приділяйте хоча б деякий час, хоча б минуту, дві, три смс-ку, якоюсь телефонною розмовою, якоюсь, я не знаю, гумором, повчанням, і так далі, і так далі. Але це повинно відбуватися. Це не буде так, як раніше, але це потрібно відбувати, бо повинно відбуватися, щоб знов-таки, коли прийде перемога, коли ми і здобудемо цю перемогу, а це обов'язково станеться, і я вірю, найближчим часом, щоб цей момент, все ж таки, об'єднання родин, він був не таким болісним, щоб сталася трагедія в родині. До речі, наша страва готова. Ух ти! Да. Як це спробуйте, будь ласка, хай вам смакує. Дякую. Так, і поки наш гість смакує, я нагадаю, як ми готували нашу картоплю з грибами. Перш за все, ретельно промийте гриби та залити їх теплою водою. Влийте до каструлі олії, і коли вона закипить, всипте цибулю. Коли цибуля стане золотавого кольору, додайте моркву, перемішайте. До обсмаженої цибулі та моркви додаємо сіль та спеції. Всипаємо гриби, заливаємо овочеву суміш окропом, засипаємо картоплю і варимо. Коли картопля буде готова, можна подавати на стіл. Нехай вам смакує. Мені смакує. Да? Добре. Мені смакує дуже. Я дуже люблю картоплю з грибами. Моя бабуся завжди її готувала. І я не знаю, для мене це... І вона зараз така гаряча, наче як з печі. Так, це правда. І тому вона дуже... До речі, гриби дуже смачні, і картопля, і спеції, і соль, все так супер. Я думаю, що... Для мене виклик завжди готувати людей. Так. Я думаю, що якщо приготувати таку страву десь по вольових умовах для наших військових, то вони не забудуть таку страву ніколи. Дякую. Так. І ще поставлю вам останнє запитання. Що б ви хотіли побажати людям, які зараз, можливо, проходять якісь трудні, складні моменти в своєму житті? Чим би ви могли б їх підбадьорити? Знаєте, я позитивна людина. Навіть буває таке, до такої степені позитивна, знаєте, як не хочеться розповідати цей анекдот. От, але є такий анекдот про саме про позитивних людей, то я один із них. І я завжди дивлюся, навіть в самі тяжкі ситуації, я намагаюся шукати якусь позитивну сторону. Знаєте, як то кажуть, що завжди треба шукати, знаєте, бо от в мене був колега один, мені завжди так було сумно, коли він всіда так розповідав, в нього завжди все було погано. І я йому кажу, слухай, так мені так тебе шкода, що тобі нема сенсу життя. Угу. Бо в тебе все погано, все щось не вдається і так, і так.
От, а я завжди шукав позитив. Тому моя, напевно, порада до вас – шукайте позитив в будь-якій ситуації. Я розумію, що дуже важко його знайти, коли ви когось втратили. Дуже важко знайти позитив, коли ви втратили майно, коли ця війна, вона щось забрала. І, ну, напевно, буде неправильно зараз мені сказати, що все буде добре. Да, все буде так, як ви цього хочете. Бо багато чого залежить від вас. Якщо у вас є можливість дивитися на цю ситуацію з точки зору якоїсь можливості, дивіться. Якщо немає, ну, в будь-якому випадку, тоді тримайтеся людей, у яких є якийсь ще вогонь, якийсь ще запал, є якийсь сенс. А я впевнений, що навіть в кожного з вас є сенс для того, щоб жити далі, для того, щоб мріяти і досягати цих мрій. Тому я бажаю нам всім перемоги і вірю, що вона буде дуже скоро. Дякую вам, пане Сергію, що ви до нас завітали. Мені було дуже приємно. Дякую, що запросили і нагодували. Дуже смачно. Так, мені дуже було приємно з вами поспілкуватися. А з вами була програма «Кулінарний фронт» і я її ведуча Вікторія Німцева. Підписуйтесь на наш канал на Ютубі, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок. Пишіть свої коментарі та підтримуйте нас, натиснувши кнопку «Спонсорувати». Обов'язково поділіться з друзями посиланнями на нашу програму. Країна має знати своїх героїв. В завершенні програми я хочу сказати слова поетеси, зі слів якої я цю програму і почала. «Україна – це ексклюзив». По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовували всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом в умовах сучасного світу, їй немає ціни. Це Ліна Костенко. Дякую, що були з нами і до зустрічі!